Вітаю в ефірі телеканалу НТА. Новини від журналістів нашої інформаційної служби. Сьогодні розкажемо про таке. Небезпека з Закарпаттям. У сусідній області підтвердили 2 випадки захворювання на поліоміеліт. Перша Дейзі-бібліотека. Завершили роботу над створенням аудіопідручників для незрячих. День грамотності. НТА Новини перевірили чиновників на писемність. Поліоміеліт повернувся. Підтверджені 2 випадки захворювання на цю інфекційну хворобу у Закарпатській області створюють загрозливу ситуацію. Адже сьогодні рівень вакцинації в Україні дуже низький. У 2014-му щеплена від поліоміеліту була кожна друга дитина. Цього року лише 14%, а потрібно 95%. Такі показники були 10 років тому, і цю недугу вдалося подолати в Україні повністю. Однак наявність нових випадків паралічу від перенесення поліомієліту дає підстави говорити про спалах хвороби, яка невиліковна. Ось так виглядають хворі, які перенесли поліоміеліт. Вірус в 1% випадків уражає нервові вузли в спинному мозку і викликає параліч на все життя. До 60-х років щороку на поліоміеліт хворіли 2-3 тисячі українців. З появою вакцини в 1959 році випадки стали поодинокими, а в 2006-му поліоміеліт в Україні не реєстрували. Однак вірус не спав. Сам цей вірус належить до групи ентеровірусів. Він проникає в організм людини через рот, і далі він по лімфатичних шляхах крокує по організму і уражає нервові клітини, нервові вузли, так звані ганглії. І це призводить до того, що від 1 до 10% уражених діток можуть захворіти на паралітичну форму поліоміеліту, тобто перестає рухатися або ручка, або ніжка, або ручка і ніжка, або страждає лицевий нерв. Пані Катерина усе життя живе з інвалідністю. В 3-місячному віці, в 1958 році, дівчинці від перенесеного поліоміеліту паралізувало ногу. Тоді ще від недуги не щепили. От тяжко бачити мені, я не можу ні крока дати, щоб я ще не підперла. Права нога, вона в мене і менша, і коротша, на 2,5 сантиметри і менша. І на пальці я зовсім не стаю, тільки на п'ятку. З 3 місяців, а мені зараз вже 57 років. Нехай лікують, нехай щеплять дітей, тому що то, бачите, що, до чого то приводить без тих вакцин. Хворіють переважно дітки до 6 років. Небезпечне захворювання передається так само, як кишкові інфекції. Захиститися можна лише за допомогою щеплення. А нині загроза велика, адже на Львівщині лише 1/3 діток щеплені від поліоміеліту. Брак вакцин зіграв не останню роль. Ми за 15 рік, протягом 9 місяців, отримали вакцини 2100 доз. То є по нашому населенню, яке заплановано на цей рік на щеплення, то є на 25%. Профілактики. Ми сьогодні маємо закономірний результат ситуації, коли з одної сторони діти не вакциновані через брак вакцин, а з другої сторони наслідки тривалої антивакцинальної кампанії, фактично з 2008 року, коли трудно сказати сьогодні ускладнення, не ускладнення на вакцинацію дитини від кору краснухи, був летальний випадок, і батьки масово відмовлялися від вакцинації. Тому сьогодні такий низький колективний імунітет, і в нас є загроза і спалахів, і епідемій. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує провести додаткові вакцинації дітей до 6 років. Лікарі заспокоюють, найближчим часом жива вакцина, кажуть, буде. А поки профілактично треба дотримуватися гігієни і звертатися до лікарів-інфекціоністів за появою у дитини таких симптомів, як температура, скарги на болі у животі, а також розлади рухів. Ігор Гайдук, дитячий інфекціоніст у нашій студії. Доброго дня. З вами детальніше хочемо на цій темі, важливі, актуальні сьогодні для українців, зупинитись. Чи справді вакцинація від поліоміеліту є настільки панацеєю зараз і настільки важливою, як про це говорять? Поліоміеліт – це є гостре інфекційне захворювання, яке відоме людству впродовж всіх тисячоліть його існування. І воно тривалий час викликало великі трагедії, інвалідизацію багатьох людей, доки на кінець не винайшли вакцину проти того поліоміеліту, яка забезпечує не те, щоб людина не хворіла, але забезпечує не
травмуючі, не інвалідизуючі форми захворювання. Тобто людина перехворіє легшою формою, яка не викличе відмирання передніх рогів спинного мозку, які, власне, поражаються незворотньо, і тоді виникають оті паралічі, які вже неможливо вздовж наступних років відновити. І то забезпечує, власне, вакцина. Єдина, яка... Бо лікування не допомагає, оскільки ми не маємо прямої зброї проти вірусів. І вакцина не вбиває вірус. Вона просто нейтралізує ті антитіла, які виробляються в організмі під впливом маленьких доз вакцин. Організм виробляє білки, які називаються антитілами. І ці антитіла нейтралізують ті токсини, тобто які вже не буде таких ускладнень. Власне, хвороба буде. Буде температурка, буде якісь кишкові розлади. Ну і що? Але не десятки дай Бог, разів не буде паралічу. Але, власне, після того, як закінчиться той перший період, тому що паралічу подібний до кишкової інфекції. Він, на жаль, виглядає, як звичайна кишкова, який десятки разів діти тим хворіють впродовж свого життя. Там неможливо, воно вже ніколи, от приклад, найбільш яскравий, той, хто знає історію, Рузвельт, президент Америки, він їздив в візочку, бо він в дитинстві переніс паралітичну форму поліомієліту, і потім він фінансував, дякуючи тому, що Америка є достатньо багата країна, він фінансував розробку тих вакцин, і з його подачі він настільки був гуманний, що він не сказав, що от мені зле, нехай всім буде зле. Ні, мені було зле, і я зроблю все, щоб іншим було добре. Нас в лікарні, де такі хворі, я бачив таких хворих, тому що я вже працюю майже 40 років, я таких хворих бачив, лікував, але це вже було 10-15 років тому. В той проміжок, 10-15 років, ми мали такі звані під діагнозами йшли гострі мляві парези. Це коли при вірусних інфекціях, досить багатьох, появляється раптом дитинка не може встати на ніжку, не може ручкою порухати, але це тимчасові так звані нейропатії, і вони проходять, вони доброякісні. І ми їх шпиталізували, ми їх завжди обстежували на поліомієліт, тому що ми знали, що так як колись, що три пишемо, два далі при множенні передавалося. Так от ми всіх тих хворих обстежували, тому що знаючи, і так мудро зробив доктор, який в Закарпатті побачив хворого, поставив йому теж той самий діагноз, гострий, млявий, параліч чи парез, відправив його на дообстеження, і цей раз спіймалася рибка, сітка була завжди розставлена, ятері стояли, але риба ніколи туди не попадала. Поліомієліт, на щастя, проскакував, або його було менше. Цей раз спрацювала система того, що була розроблена, щоб не пропустити. Кожен млявий параліч ми мали обстежувати на поліомієліт. Як ще можна переконати батьків, якщо вже пролунало випадок, дитина буде ціле життя інвалідом? Дитина ціле життя не зможе ходити, бігати, стрибати, нормально себе поводити в суспільстві. Що які ще потрібні аргументи, я не знаю. Тут вже можна було думати, що от якісь ускладнення. Дорогенькі мої, вакцина дає ускладнення лише поверхневі, які ніколи не приводять до паралічу, які ніколи не приводять до омертвіння передніх рогів, бо там нема того токсину. При поліомієліті на 100 хворих тільки в одного появляється паралічі. Але батькам треба бути обережними і розуміти, що той відсоток дитині, може бути. Якщо він попав, та людина, та дитина чи та сім'я попала в той один відсоток, який є ускладнений. А якщо так, нікого, хворе буде нікому тисячі, цього не бажаємо, але кажемо, абсолютно. Думайте. Так? Треба думайте, не то, що думати, зараз треба негайно робити. Хто не порозумнішав до того часу, розумнішайте швидко. Треба вчитися, ну прошу дуже. Маєте яскравий випадок, коли вчиться на чужій помилці. На жаль, ті батьки зробили помилку, фатальну, грубу помилку. Ну то не робіть ви. Так, не робіть помилки, каже Ігор Гайдук, дитячий інфекціоніст. Ми продовжуємо до новин. Від сонця і сильної спеки до дощу та різкого похолодання. Нещодавно львів'яни нарікали на спеку і благали про типову львівську хмарність та дощі. Нарешті випросили. Та чи задоволені тепер мешканці Львова різким похолоданням, чи їх думка різко змінилась і вони знову прагнуть ніжитися під сонячним промінням, у нашій рубриці «Народ скаже». Спеку, будь ласка. Тільки спеку. Дуже холодно став. Ми не встигли привезти свій одяг з Карпат. А тепер треба повернути сильну спеку. Така собі, я теж. Це жахливо. Да, так холодно, я просто не можу. Я ходжу в курточці і так холодно. Ні, якщо насправді, то вже справді якась глибока осінь, а це тільки вересень і обідно. Ну так холодновато, але я думаю, що привикнемо до тих всіх перепадів. Я звик до цієї погоди, я люблю цю погоду. Ну, мені така погода взагалі дуже подобається. Я б воліла мати якусь серединку між такою, між спекою і такою погодою, як зараз, бо зараз трошки є зазимно. Але мене, чесно кажучи, більше влаштовує така погода, ніж та спека, яка була в нас. Тут дуже великий перепад, нам це трішки незручно. Ми тільки в гості сюди приїхали і
хотілося б трошки сонця. А хотіли б, щоб знову було так жарко, як було? Ну, так жарко, звісно, ні, щоб 28-26, так. І головне, щоб сонце було. Супер. То ви звикли до такої погоди? Та я звикла до всякої погоди, погода всяка гарна. Така, як літня. Я на спеку не жалілася. Хороша, гарна. Тобто вас задовільняє такий дощ? Який... Задовільняє дощ, як потрібний, бо для земля без води тяжко їй. Ну, комфортно на даний момент, але надіємося, що буде тепліше. Ні, дуже хороша, така депресивна осінь, все ідеально. Перша в Україні Дейзі-бібліотека. У Львові завершили роботу над створенням аудіопідручників для людей з вадами зору. Наразі база налічує 11 таких книг для 5 класу та вищих навчальних закладів. Яка користь від цього проєкту та які вже є результати, знають наші журналісти. 150 годин звучання, 11 аудіопідручників для школи і вищих навчальних закладів записано. Для незрячих це як рятувальне коло у навчанні. У Дейзі-бібліотеку наразі війшли усі книжки для 5 класу, один підручник з англійською для 6 та 3 університетські книжки. Усе це для того, щоб адаптувати незрячу людину для умов навчання у звичайному навчальному закладі. Досі в українському навчальному просторі такого не було. Ми зіштовхнулися з тим, що жоден університет України, жоден вищий навчальний заклад України не мав підручників для сліпих студентів. Тобто фактично ця дитина не мала як навчатися в вузі, так? В неї не було нічого пристосованого. Не тільки об'єднали в одну базу, але й озвучили. Українська спілка інвалідів усі разом із переселенцями із зони АТО надали книжці «Голос». Ось ці 11 підручників ми відібрали найкращих наших, звичайно, львів'ян. Так? Це було 4 волонтерів. Троє з них, до речі, це переселенці з зони АТО. Цей маленький Дейзі-плеєр урівнює можливості незрячих студентів і учнів з можливостями зрячих та дає можливість працювати в одних умовах. Бо книгу для сліпої дитини купити не так легко або ж взагалі неможливо. Дуже оперативно цю проблему можна вирішити шляхом виготовлення Дейзі-книги. Відрізняється вона від звичайної аудіокниги тим, що можна за лічені секунди знайти сторінку або параграф чи розділ. Давайте по команді 3-4 відкриємо 52 сторінку. Готові? 3-4. 3-5-2. Я вже. Страниця. 52. У мене чуть-чуть швидше вийшло. Перевіряйте. Допоможи мені зрозуміти. Тепер незрячі можуть вільно читати. Дейзі-бібліотека адаптувала друковані твори для читачів з вадами зору. Цей проект знайшов підтримку та переміг на конкурсі і одержав фінансування 20 тисяч гривень. Ці кошти пішли на фінансування студії звукозапису. Це необхідність підтримати незрячих людей в їхніх бажаннях і намірах, потребах одержати доступ до літератури, в тому числі навчальної літератури, в тому числі україномовної літератури, бо, на жаль, не є власна така категорія літератури, доступна шрифтом Брайля чи іншими зручними для незрячих людьми. Наразі бібліотеку передали лише кільком дітям. Для всіх охочих вона ще недоступна, але цю проблему намагаються вирішити. Головне – добрий початок. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА Новини. Вчитися ніколи не пізно. Щорічно 8 вересня відзначають Міжнародний день грамотності. В Організації Об'єднаних Націй його почали святкувати ще з 1966 року, аби показати, що бути освіченим важливо для кожної людини та суспільства загалом. У цей день наші журналісти особисто вирішили перевірити грамотність наших чиновників. Сьогодні, 8 вересня, світ відзначає Міжнародний день грамотності. Ми вирішили скласти тести з української мови до розділу лексикологія та фразеологія і перевірити, наскільки грамотні наші чиновники. Зроблені нами тести не надто важкі і не надто легкі. 12 завдань, 2 з яких на відповідність. Свій маршрут ми розпочинаємо із управління внутрішньої політики Львівської міської ради. Це тести завдання до лексикології та фразеології. Так. Тобто мені їх треба заповнити. Так. Анна Грапенюк, начальник відділу служби міського голови, зосереджено береться до завдань. Десь відповідає відразу, а десь сумнівається. Проте не проходить і 10 хвилин, як начальник готова дати нам на перевірку тести. Тут на місці відразу їх і озвучуємо. Вас можу привітати, у вас результат всього лиш 2 помилки. Насправді я вже доволі давно не проходила таких тестів, відчула себе ніби знову як у школі чи на вступних іспитах.
Але дуже цікаво, цікаві запитання, зокрема, щодо фразеологізмів, то ну, завжди цікаво навіть антоніми пошукати цей для себе як своєрідний такий погляд у словничок, у словниковий запас свій. Наступний наш маршрут – управління освіти. Тут нам зраділи і без сумніву погодилися на такий експеримент. Це тест до розділу лексикологія та фразеологія. Добре, спробуємо. Головна освітянка міста впевнено взялася за поставлені нами завдання. 15 хвилин і тести можна перевіряти. Результат доволі непоганий. Одна помилка. Насправді завдання були не важкими, але не можу сказати, що й такими легкими, оскільки вони вимагали задуматися і пригадати той матеріал, який вчили насправді ще у школі, тому що не завжди доводиться під час звичної роботи використовувати такі речі. На сьогодні майже 4 мільярди жителів нашої планети вміють читати і писати. Освічених людей із кожним роком ніби стає більше. Але боротьба з неуцтвом залишається надзвичайно складною та масштабною проблемою. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА Новини. А в дохристиянські часи в цей день вшановували богинь, роженець, дарувальниць життя, покровителюк долі, плодючості, які мали таємний зв'язок із зірками. На їх честь жерці приносили жертви у вигляді хліба, меду, сиру та куті. У християнські часи 8 вересня у народі назвали на честь Наталії Вівсяниці. Цей день вважався святом вівса, бо у цей час закінчували його прибирати. З останнього снопа робили дідуха і заносили до хати, прибирали кетягами горобини і різнокольоровими стрічками залишали стояти до наступного року. Вважалося, що з цього часу вже можна збирати гриби. Щодо погоди, то підмічали, якщо ранок похмурий та холодний, то й зима буде рання і сувора. Вірите чи не дуже в прикмети, завжди залишайтесь з надією на краще. Так і зараз продовжуємо сподіватись на мир в країні і добробут, але не забувати докладати до цього і самим руку. І все у нас буде добре. А ще спорт від Андрія Сиротяка, не перемикайте. Нова влада, нова конституція. У Києві парламентарі переписують основний закон держави. З народом не порадились. У чому небезпека конституційних змін, народний контроль пояснював на вулицях міста. Роз'яснювальну акцію провели активісти громадського руху по всій Україні. Закон передбачає амністію для сепаратистів, другою мовою державною російською. Звичайно, що ми проти. І ще людей повбивали, то велика катастрофа. За новим законом регіонам Сходу нададуть особливий статус. Тим часом сепаратисти будуть працювати у так званій народній міліції, ставати суддями та прокурорами, працювати у владних структурах. Звичайно, що проти. Ні. Зараз накласти мораторій. Поки така ситуація в країні. Активна співпраця Луганської та Донецької областей з Росією. В той час, як ці області отримуватимуть гроші з українського бюджету. Які зміни? То є зрада свого роду. Конкретно негативно, я з тим не можу погодитися. Більше того, нова редакція Конституції передбачає помилування для сепаратистів. Українські громадяни такою пропозицією шоковані. Люди наші гинуть, сотнями років гинуть, а домовляться тепер ті ж бандити, які вбивають, ріжуть, каструють. Животи розпорюють. І їм дати тепер амністію. Не можна в такій ситуації, зараз, яка є в країні, не припинивши якихось бойових дій, взагалі змінювати основний закон України. Це є неправильно. Моторола і інші бандформування зможуть отримати статус депутатів, навіть українського парламенту. Вони будуть і подавати на призначення прокурорів, суддів. Терористи звільняються від кримінальної відповідальності за те, що вони вбивали і мордували людей. Будемо змушені, як держава, платити на відбудову зруйнованого Донбасу. Лідер партії «Громадський рух. Народний контроль» Дмитро Добродомов переконаний, не можна переписувати Конституцію, не порадившись із народом. Конституція – це не президент, Конституція – це не прем'єр-міністр, Конституція – це навіть не парламент. В першу чергу це народ. Ми можемо отримати дуже багато серйозних небезпек для цілісності держави. Раз, для узурпації і централізації влади, а не децентралізації, як про це говорять її автори. Два, і третє, вкотре людей не почули.
Вітаю до вашої уваги спортик. Він є з Андрієм Сиротяком. Зціпивши зуби віднайти свою гру, львівський регбійний «Сокіл» у першому матчі основного групового етапу переміг київський «Антарес». Та очки підопічним Юрія Грабовського далися дуже важко. Довелося у перерві вдатися до справжньої чоловічої розмови, аби у другому таймі таки переломити хід гри і схилити шальки терезів на свою користь. Навряд чи хлопці недооцінили суперника, просто останнім часом «Соколу» вже традиційно даються важко перші хвилини матчу. От і цього разу вони зразу почали горіти 0-7. Згодом зі штрафного трибали Остап Козак відквитав, але надалі команда знову впала в ступор. Не надто допомогли навіть два попередження гостей. Стандарти господарі не реалізовували. Грали якось надто примітивно, не використовуючи віяло. Все зводилося до простого буцання у здорованів зі столиці. Так, я думаю, що це брак якраз ігрового досвіду, він до того доводить, що, не можемо якраз підібрати ключі до команди. Граємо так просто, як ми собі думаємо, що, так треба грати. Потім десь щось міняється, ще щось противник може здає трохи. І туди виходить якась така гра, таку, як ми мали би грати, команда, яка от, притаманна гра Соколові, така як завжди, скора, технічна, швидкісна. Львів'яни ніби й тиснули, та чогось конструктивного з цього не надто виходило. А за м'ячем інколи бігли немов за колобком. Бракувало злості й імпровізації. Врешті, перебуваючи в більшості, таки поклали день у чужому місці. Постарався Боднар. Козак реалізував і «Сокіл» повів у рахунку 10-7. Здавалося би, переломний момент, але ще ні. Кияни в меншості відповіли тим самим. І на перерву господарем становища уже пішов «Антарес», виграючи 14-10. Довелося розмовляти з хлопцями по-чоловічому. Зберігати м'ячі буде. М'яч ходить, ми не зберігаємо. Якщо будете грати, ви виграєте. Якщо будете грати, ото от херню, значить проіграєте. Ногою переводь, висока свічка. Набігайте, ви розсипаєтесь вірю. Напхали один одному і заграли. Вивів команду по перерві вперед Віктор Кириченко і запалив навіть уболівальників на трибунах. В кінці першого тайму вже була, так би мовити, така злість, що ми граємо вдома і такі дитячі помилки робимо. Ми зібрались колективом, поговорили, як будемо зараз починати цей тайм, в якому режимі, там, з якою злостю маємо вийти і доказати, що ми тут не просто так прийшли. Саме це занесення і стало переломним у зустрічі. Більше соколята не дозволили супернику набирати очки. Щоправда, захищати свої володіння і атакувати чужі доводилося не тільки потом, а й кров'ю. Гра видалася жорсткою. За кожну диню опоненти билися, не жалкуючи один одного, продемонструвавши, що таке справжнє регбі. Я дуже доволений грою, що не було грубості, не було провокацій, грубості, от це от. Лікарю зустрічі довелося побігати не менше від самих спортсменів. В одному з епізодів у всіх навіть завмерли серця. Після одного із зіткнень гравцю киян Сергію Курезі запав язик і він втратив свідомість. До тями його приводили тривалий час, а потім спровадили до швидкої. З боку так, значить, виглядало страшно, але, слава Богу, все нормально. Значить, я, звичайно, був забій мізків, тому викликана карета швидкої допомоги, зробиться МРТ, бо це, знаєте, їхати в Київ, все-таки час, і тому я думаю, що все гаразд. Хлопці терпіли і робили свою справу. Шикарну спробу поклав Остап Козак, після чого гостям уже точно не було що ловити. Плюс реалізація і рахунок вже 24-14 на користь «Сокола». Бо я бачив якраз, я хотів давати далі пас, але в них пресинг був дуже сильний. Я думаю, вже на фарту сам подивлюсь, що там буде. І так, мені якраз пробив ту лінію їхню, мені там пощастило. Добив суперника Юрій Серафин. Остап Козак ще раз реалізував і приніс перемогу своїй команді з рахунком 31-14. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, НТА «Спорт як він є». Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра. На завтра, 9 вересня, синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вночі без істотних опадів. Вранці та після обіду – невеликі дощі. Вітер західний – 7-12 метрів за секунду. Вночі стовпчик термометра показуватиме 2-7 градусів вище нуля. Вдень температура підніметься до 13-18 градусів тепла.